А в Войткевич, это наше село, було при Польщі Войткевич. То так воно і склав. Тут. А коли змінили на кам'яне? Вже після війни, мабуть, змінили. Бо вже як я стала знати, то вже було кам'яне. Видно, після 39-го року, мабуть. Да. Ой, там на реченці, дай на Дунаєчку, щодрий вечір. Ой, там Божа Маті свою розуміла, щодрий вечір. Вона її мила, взяла повесіла, щодрий вечір. Вона повесіла, дай на яворочок, щодрий вечір. Дай на яворочок, дай на кучераві, щодрий вечір. Ой, да прилетіли два янголи з неба, щодрий вечір. Да взяли ту ризу на золоті крила, щодрий вечір. Дай понесли її до храму Божого, щодрий вечір. До храму Божого, до престолу свого, щодрий вечір. От така чудровка. Хороша. Всі так співали. І коли на Роздва? Ну, на... перед Новим годом. Перед Новим годом. Перед старим Новим годом. 13-го числа. 13 на 14. 14-го Новий год. По старому, а 13-го числа. Так. Ну, ти скажи. Хатинка красна за сім'єйкою даємо, ой, даємо, Боже, щастя, здоров'я його дому. Нашого хазяїна оборі красний даємо, ой, даємо, Боже, щастя, здоров'я його дому. Борі красний за худобкою даємо, ой, даємо, Боже, щастя, здоров'я його дому. Нашого хазяїна гоменця красний даємо, ой, даємо, Боже, щастя, здоров'я його дому. Гуменця красний за стожечками даємо, ой, даємо, Боже, щастя, здоров'я його дому. Нашого хазяїна островки красний даємо, ой, даємо, Боже, щастя, здоров'я його дому. Островки красні за пчолочками даємо, ой, даємо, Боже, щастя, здоров'я його дому. За тим словом дай бувай здоров даємо, ой, даємо, Боже, щастя, здоров'я його дому. Дай бувай здоров, дай сітку здоров даємо, ой, даємо, Боже, щастя, здоров'я його дому. Це дівчині колядка, так? Да. Це дівчині. Хороша. Так, Альонко? А хлопці, як... не знаєте, не знаєте. Хоч моє сім'я косить. Отак беруть коси. Отак. О, а ети спалюють. Потім знову. Отак. Де спать мені? Да теж спалювали. В інтернеті ніде не буде, хлопці. Шкода. Що спалюється? Чуточку спалювали. Чуточку, чуточку. Чуточку. Да вже розчешуть. Де зав'язують, як бабу. Де зав'яжуть, як бабу. Так, як ви? Ну, ні. Отак зав'яжуть. Я знаю, що отак зав'язують. Отак. Отак. Тоді отак зав'язували, як бабу. Де зв'яжуть наметками, трохи
хто буде, де розв'яжуть, де знов дають мед чи масло, виспівають. Ой, дай маті масла, ой, дай маті масла, я твоє корові пас. Од роси до роси, да помазати кос. То я ту пісню ще співаю. Ще й маслом помажуть коси. Медом теж? Ні, мед дають вже почуть. Молодому молодой, молодому молодий, три рази. Вже мед. Таке, як завіваю.